Учасниця організації журналіста Стримусова отримала 5 років ув'язнення за матеріалами управління СБУ в Івано-Франківській області. Засуджена була редактором у мережі пропагандистів, створені антиукраїнським діячем Кирилом Стримусовим. Після збройного вторгнення РФ він увійшов до складу окупаційної адміністрації Херсонщини. Поплічницю Стримусова викрили в Івано-Франківську. Власне, вона була адміністратором ютуб-каналу журналісти Стримоусова. І крім того, займалася власною антиукраїнською агітацією. Щоб не бути викритою, робила це під різними псевдонімами. Як встановила СБУ, фігурантка народилася в Російській Федерації, має відповідно паспорт громадянина Російської Федерації. Громадянство України набула в 2015 році. Пропагандистка адмініструвала, крім ютуба, ще власні профілі у Фейсбук та ВКонтакті і також групу ВКонтакті за відновлення Радянського Союзу. Там просувала ідеї про те, що росіяни і українці є нібито єдиним народом. Крім того, вела пропаганду комуністичного режиму. Суд визнав агітаторку винною і призначив їй покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Обвинувачення підтримувала Івано-Франківська обласна прокуратура. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.